Мої вітання. В ефірі програма «Радіо Майдан» у студії Борис Шевченко. Звертаю вашу увагу, що сьогодні працюємо у прямому ефірі, тому можете приєднуватися до нашої розмови, зателефонувавши за номером 32 29 78. Говоримо сьогодні про соціальну підтримку учасників АТО та членів їх сімей, виплати, соціальний захист, гарантований державою. Гості програми – Бурчак Андрій Олександрович, начальник відділу соціального забезпечення Кіровоградського обласного військового комісаріату, Юхименко Віталій Миколаєвич, заступник директора Департаменту соціального захисту Кіровоградської обласної державної адміністрації, і Вадим Леонтійович Нікітін, керівник Центру допомоги учасникам АТО Кіровоградської обласної державної адміністрації, радник голови ОДА з питань допомоги учасникам АТО. Добрий вечір. Я вас вітаю в студії. Нашу розмову хотілося б розпочати з такого питання, вступного питання. На яку соціальну підтримку учасники АТО і члени їх сімей можуть нині розраховувати? Будь ласка, пане. Ну, я би, знаєте, почав сьогоднішню передачу з того, що до Центру допомоги учасників АТО Кіровоградської ОДА за 5 місяців роботи надійшло близько 2,5 тисяч звернень. Всі вони дуже різноманітні. Але, як у кожному житті, людині необхідно знати, що вона має отримати від держави за те, що захищала вітчизну. Тому сьогодні за ініціативу центру ми запросили до студії представників, фахівців саме тієї галузі, які нададуть вам точну і повну інформацію з питань і отримання виплат, і отримання статусу, і поговоримо про безкоштовний проїзд, тобто всіх тих тем, з яких надходять звернення до центру допомоги учасників АТО. Я вас доповню і скажу, що поговоримо про частину великої теми. Деякі питання ми сьогодні, звичайно, просто враховуючи обмеженість ефірного часу, не зможемо розглянути. Тим не менш, я думаю, що сьогодні розглянемо дуже багато важливих таких проблем. І однією із таких важливих проблем це є оформлення статусу учасника бойових дій. Яким є порядок оформлення учасником антитерористичної діяльності такого статусу? На це запитання відповім я. Статус учасника бойових дій надається військовослужбовцям під час їх проходження в військових частинах безпосередньо у військах. Після того, як вони вибули з місця знаходження в зоні антитерористичної операції, протягом місяця потрібно подати документи. Командування військової частини подає документи на розгляд відповідної комісії. Які документи потрібно для встановлення статусу учасника бойових дій? Насамперед, це довідка про безпосередню участь військовослужбовця в проведенні антитерористичної операції. Також витяги з наказів командувачів секторів, командирів військових частин, які підтверджують їх прибуття в зону проведення антитерористичної операції і вибуття звідси. Якщо військовослужбовці під час проходження служби не отримали такий статус військової частини, після звільнення, при звільненні з військової служби, а зараз починається звільнення четвертої хвилі мобілізації наших військовослужбовців, при звільненні повинні отримати весь пакет цих документів і звернутися по прибуттю до місця проживання, до своїх військових комісаріатів, там, де вони перебували на військовому обліку. Прийти туди і здати весь цей пакет. В Кіровоградському обласному військовому комісаріаті працює комісія по встановленню статусу учасника бойових дій, яка розглядає документи кожен тиждень. Тому затримки з надання статусу при наявності всіх необхідних документів у нас немає. Після розгляду цих документів нашою комісією складається протокол і доводиться до тих військових комісаріатів, звідки поступили ці документи. Відповідні працівники отримують у нас бланки посвідчень і на місцях видають особа, яка отримала цей статус. Якщо
той чи інший учасник антитерористичної операції не отримав статус учасника бойових дій, ну, за різних питань, за його вини чи, можливо, за іншої, як діяти далі? Тобто, якщо вже не отримав, то більше не отримає, чи можна якось зібрати ще якісь потрібні необхідні документи і повторно піти на цю комісію? Такі випадки трапляються в зв'язку з відсутністю деяких документів. Військові комісаріати організовують взаємодію з військовими частинами, де вони проходили військову службу. І більшістю ми витребуємо необхідні документи для встановлення таких статусів. Якщо є спірні питання, то передбачено в законодавстві розгляд всіх цих документів комісію Міністерства оборони, постанову статусу учасника бойових дій, яка остаточно встановлює. Якщо було відмовлено цією комісією, також передбачено звернення до суду кожного громадянина. Чому важливо оформити статус учасника бойових дій? Я до чого це питаю? Оскільки, напевно, саме статус учасника бойових дій і надає оті всі пільги, про які ми будемо з вами говорити. Тому таке цікаве питання. Всі учасники антитерористичної операції звертаються з оформленням статусу такого? Чи є хто не хоче оформлювати? Ви знаєте, я тут хотів би наголосити про наступне. Тому що все починається зі статусу учасника бойових дій. Всі родичі, які чекають на своїх героїв, мають зателефонувати хлопців і зобов'язати кров з носу взяти в строєвій частині всі витяги наказу для того, щоб, якщо він не отримав до сьогоднішнього дня демобілізації, щоб можна було отримати статус учасника, потім отримати відповідні пільги, виплати, соціальні гарантії і так далі, тому подібне. Тому що ми маємо зрозуміти, коли військкомат робить запит військову частину, яка знаходиться в зоні бойових дій, просто вже за досвідом роботи ми можемо зрозуміти, що там іде війна. Зробити той чи інший документ уже складно. Хлопці і дружини, і сім'ї. Беріть зразу по демобілізації, виходите з частини, беріть пакет документів, якщо не маєте статусу учасника бойових дій. Ну, щоб потім було легше вже оформляти саме цей самий статус. Одним із видів соціальної підтримки учасників АТО є пільгове перевезення. Це така гостра проблема, яка зараз стоїть. Тому давайте спочатку розкажемо детальніше, що мається на увазі пільгове перевезення. З вашого дозволу хочу сказати, що пільгове перевезення – це один з вид пільг. Але якщо взяти в загальному, то ми розпочали нашу розмову з статусу. Підставою для отримання будь-якої пільги або гарантії від держави є посвідчення учасника бойових дій або посвідчення інваліда війни, посвідчення члена сім'ї загиблого. Тому дана категорія населення може користуватися пільгами і гарантіями як за рахунок коштів державного бюджету, так і за рахунок коштів обласного та місцевих бюджетів. Якщо більш детальніше, то за рахунок коштів державного бюджету я хочу сказати, що наші мешканці області, а саме учасники антитерористичної операції, мають можливість скористатися такими пільгами, як забезпечення безкоштовним санаторно-курортним лікуванням, отримати послуги психологічної реабілітації, скористатися також можливістю здобути та пройти соціально-професійну адаптацію. Також і є можливість отримати за рахунок коштів державного бюджету в разі потреби в забезпеченні та поліпшенні житлових умов, отримати безкоштовно житло. Це ось такі програми, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. З приводу те, що ми говорили про обласний бюджет, то також є можливість, у нас діє з 2014 року обласна комплексна програма щодо підтримки соціального захисту учасників антитерористичної операції та членів сімей, яка фінансується за рахунок коштів обласного бюджету. І такі і учасники антитерористичної операції мають можливість отримати в разі поранення допомогу за рахунок коштів обласного бюджету. Члени сімей погиблих також мають отримати можливість допомоги за рахунок коштів обласного бюджету. Також реалізується і такий напрямок, як надання безкоштовних відпочинкових послуг. Саме для учасників АТО і цей вид послуг дуже користується попитом саме
між учасниками антитерористичної операції. Відповідні програми, хочу сказати, діють і на місцевих рівнях. Також і з місцевих бюджетів виділяється допомога саме для учасників АТО. Переходячи до того основного питання, яке ви поставили щодо пільгового перевезення, то учасники антитерористичної операції, як учасники бойових дій, мають можливість користуватися пільгами, як на житлово-комунальні послуги, пільгове перевезення, можливо, повторюсь, але знову ж таки безкоштовним санаторно-курортним лікуванням. Пільгове перевезення – це непросте питання. Чому непросте? Тому що в державному бюджеті на 2016 рік були відсутні видатки саме на відшкодування за пільгове перевезення надавачам цих послуг. Розуміючи важливість цього питання, обласної державної адміністрації спільно з обласною радою було порушено клопотання перед Верховною Радою та Кабінетом міністрів України з приводу врегулювання цього питання. З метою вирішення цієї проблеми на державному рівні Верховною Радою було відпрацьовано законопроект про внесення змін про державний бюджет з метою передбачення видатків на компенсацію на пільгові перевезення. В цілому цей законопроект був розроблений і прийнятий в лютому місяці поточного року Верховною Радою. Проте він зараз перебуває на доопрацюванні в комітетах Верховної Ради. В цілому для Кіровоградської області в цьому законопроекті передбачається більше 40 мільйонів на відшкодування за пільгове перевезення. Проте питання на сьогоднішній день не вирішено. І розуміючи важливість цього питання, керівником обласної державної адміністрації було прийнято рішення і дане доручення керівникам територій щодо передбачення саме видатків на відшкодування за пільгове перевезення в місцевих бюджетах. І хочу сказати, що на сьогоднішній день в місцевих бюджетах Кіровоградської області на перший квартал передбачені видатки майже 3 мільйони на відшкодування за пільгові перевезення надавачам цих послуг. На сьогоднішній день наші учасники антитерористичної операції мають можливість безкоштовно скористатися цією пільгою по перевезенню. Питання щодо надання цієї пільги перебуває на постійному контролі в обласній державній адміністрації. Зрозуміло. Давайте конкретизуємо. Для того, щоб скористатися цією пільгою, потрібно пред'явити... Потрібно пред'явити посвідчення учасника бойових дій. Про що ми говорили. Так. І це пільга поширюється лише на там маршрутні таксі в Кіровограді, чи можна, чи міжміське сполучення? Учасники бойових дій, відповідно до закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту населення, соціального захисту, мають право на безкоштовний проїзд в транспорті загального користування міському, міжміському, районну сполучення. Тобто вони мають право на такий безкоштовний проїзд. По всій території України. Так. Більш того, хочу зазначити, що учасники бойових дій також мають можливість отримати безкоштовно пільгові талони і скористатися проїздом по нашій країні безкоштовно раз в рік, щороку. Це стосується тільки автомобільного транспорту чи також інших видів? Це стосується і автомобільного транспорту, і залізнодорожного транспорту. Це також стосується. Зрозумів. Я хотів би трохи два слова сказати стосовно цієї проблеми. А проблема в нас існує, тому що є випадки, є звернення, коли перевізники відмовляються перевозити учасників бойових дій, аргументуючи те, що є ліміт, що вони не отримують відповідні виплати, субвенції і так далі. Так що, шановні учасники бойових дій, учасники антитерористичної операції, якщо у вас трапляються випадки, коли вам перевізники відмовляють у безкоштовному проїзді транспорту, по-перше, ви повинні знати наступне. Відмовляючи, перевізник порушує закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ви маєте право викликати наряд поліції, написати заяву про те, що даною особою порушується закон України. Це буде зафіксовано юридично. Я думаю, в такому випадку ви безумовно поїдете безкоштовно. По-друге, якщо немає поліції, ви маєте зафіксувати прізвище водія, маршрут, номер автомобіля, час і так далі. І зателефонувати до центру надання допомоги учасникам АТО
Кіровоградської області. Номер телефону 0500 298 222. Ще раз повторю, номер телефону центру допомоги 0500 298 222. Я нагадаю нашим радіослухачам і телеглядачам, що сьогодні говоримо про соціальну підтримку учасників АТО та членів їх сімей, виплати, соціальний захист, гарантований державою. Гості програми – Бурчак Андрій Олександрович, начальник відділу соціального забезпечення Кіровоградського обласного військового комісаріату, Юхименко Віталій Миколаєвич, заступник директора Департаменту соціального захисту обласної державної адміністрації, Нікітін Вадим Леонтійович, керівник Центру допомоги учасникам АТО Кіровоградського обласної державної адміністрації, радник голови обласної державної адміністрації з питань допомоги учасникам АТО. Ми працюємо у прямому ефірі, то можете приєднуватися до нашої розмови, зателефонувавши за номером телефону 32 29 78. А ми продовжуємо, і наступне питання, яке б хотілося б обговорити, це таке, на яку соціальну підтримку може розраховувати учасник АТО, який зазнав поранення? Про поранення в державі прийнята постанова Кабінету міністрів номер 975 2013 року, яка передбачає наразову грошову допомогу військовослужбовцям, які отримали під час проходження служби, виконання обов'язків військової служби, поранення, травму, каліцтво. Що необхідно зробити для того, щоб отримати? Військовослужбовець, який отримав травму, поранення, повинен мати наступні документи. Прийти, перш за все, військовий комісаріат, де пишеться ним заява на виплату одноразової грошової допомоги. Додається копія довідки медико-соціально-експертної комісії, встановлення відсотка та причина зв'язку втрати працездатності або встановлення інвалідності. Надається копія довідки ВЛК, свідоцтва про хворобу, яка видається військовим медичним закладом, де військовослужбовець проходив лікування. Копія командира військової частини про причини та обставини отримання такого поранення або травми. Витяг з наказу командира військової частини про виключення зі списків особового складу. Копія сторінок паспорта. Копія ідентифікаційного кода. Весь пакет документів перевіряється спочатку в районному військовому комісаріаті, після перевірки направляється до обласного військового комісаріату, а з обласного військового комісаріату на комісію в департамент фінансів Міністерства оборони, де ці документи розглядаються також медичним департаментом, правовим департаментом на предмет законності виплати такої допомоги. Після затвердження надається інформація, витяг з протоколу до військових комісаріатів, також перераховуються кошти. Після цього ці кошти обласним військовим комісаріатам перераховуються безпосередньо отримувачу військовослужбовцю, який отримав такі поранення. Під час проходження служби цими питаннями займаються командири військових частин, кадрові органи цих військових частин. Вони також повинні в разі отримання такого поранення військовослужбовцям оформляти документи і так само ж направляти їх в департамент фінансів для отримання такої разової грошової допомоги. Я, за ваше дозволу, доповню. Також хочу зазначити, що демобілізований учасник антитерористичної операції, який отримав поранення, також має можливість отримати допомогу і за рахунок коштів обласного бюджету, коштів місцевих бюджетів. Хочу сказати, що в минулому році за рахунок коштів обласного бюджету 254 учасники антитерористичної операції отримали таку фінансову допомогу на 1 270 000 гривень. В поточному році вже таку допомогу з обласного бюджету отримали 24 поранених на 120 тисяч гривень. Тобто місцеві бюджети також підтримують дану категорію населення. Це ви говорите про адресну матеріальну допомогу, так я зрозумів? Звичайно, так. Цих місцевих програм, за рахунок місцевих програм. Так. Зараз є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Добрий день. Доброго вечора. Добрий день. Доброго вечора, говоріть, ми вас слухаємо. От зараз
сейчас вы говорите насчет этого проезда, маршрутков, во всех это, что это, ну, ветеранов не берут. Почему не сделать полностью всем ветеранам, детям войны 41-го года, пенсионерам добавить до пенсии немножко денежек, ну, 2-3 раза проехать в день или в неделю. И не будет этой конфузии, которую сейчас это высылают деньги на чьих водителей, они не получают. Вот вы понимаете, это же кому-то выгодно вот эти деньги, дотации, которые дают водителям, кто с карман ложит. Добавьте каждому пенсионеру там по 10 рублей до пенсии, и хай все в жизни ездят за деньги. И не будет в жизни... Ви поняли. Зрозуміло, дякую. Ну, що ваші компетенції, коментар? Я дякую за запитання. Це дуже цікаве питання. Чому? Тому що ми тривалий час вивчаємо питання щодо зміни порядку відшкодування за пільгове перевезення і переходу, те, що сказав наш дозвонювач, на адресну грошову допомогу. Тобто, в чому питання? Щоб кожен громадянин, який має право відповідно до чинного законодавства на пільгу з пільгового перевезення, він отримав від держави певні суми коштів законодавчо визначений, і він сам скористувався цією правом на пільгове перевезення. Обласною адміністрацією спільно з обласною радою така ініціатива скерована до Верховної Ради, Кабінету міністрів, і ми зараз чекаємо, можливо, буде змінене в законодавстві, і ми зможемо саме реалізувати ту пропозицію, яку зазначив наш дозвонювач. Ще одним важливим видом соціальної підтримки учасників АТО і членів їх сімей є пільги на оплату послуг житлово-комунального господарства. На які саме послуги ЖКГ можуть розраховувати учасники АТО і члени їх сімей? Учасники антитерористичної операції, ті, які мають статус учасника бойових дій і отримали посвідчення і мають статус учасник бойових дій, мають право на пільги по знижку на 75% на житлово-комунальні послуги. З метою реалізації цього права потрібно звернутися учаснику бойових дій з числа антитерористичної операції до управління соціального захисту населення за місцем проживання з наступними документами. Це в обов'язковому порядку оригінали документів посвідчення учасника бойових дій, оригінал паспорта, ідентифікаційного кода, також потрібно мати при собі паспорт і копію членів сім'ї і свідоцтво про народження неповнолітніх дітей. Під час звернення дана інформація вноситься до єдиної державної автоматизованої реєстру пільговиків. Після того, як учасник антитерористичної операції вноситься до цієї бази, йому також знову ж таки потрібно з цим пакетом документів звернутися до безпосередньо надавачів послуг за місцем проживання. Це облгаз, якщо це місто Кіровоград, обленерго, теплопостачаюча організація, Дніпро, Кіровоград та ЖЕО. З тими документами вони звертаються, подають відповідну заяву, і лише після прийняття цієї заяви вони починають користуватися цією пільгою. Зрозуміло. Алгоритм такий: збираєш документи, які потрібно, звертаєшся до департаменту соціального захисту, так? До управлінь соціального захисту районних та державних адміністрацій та міськвиконкомів за місцем проживання. І після того вже йдеш в ці установи, які мають надаватися. На який термін надається ця пільгова допомога? Тобто, є якийсь встановлений термін, чи вона... Термін надається відповідно до встановлених норм на відповідний період. Міняється норма на пільги, на послуги, то і змінюється ця розмір пільги. Але вона призначається на безстроковий термін. Скільки проживає учасник бойових дій, до кінця своїх днів він має право користуватися цією пільгою. Розуміло. Я нагадую, що сьогодні говоримо про соціальну підтримку учасників АТО та членів їх сімей, виплати, соціальний захист, гарантований державою. Сьогодні в нас в гостях представники Кіровоградського обласного військового комісаріату, Департаменту соціального захисту і Центру допомоги учасникам АТО Кіровоградської обласної державної адміністрації. Ми працюємо у прямому ефірі, тому можете приєднуватися до нашої розмови, зателефонувавши за номером 32 29 78 і поставити своє запитання, яке вас, можливо, турбує до гостей програми. Оформлення пенсії по втраті годувальника – ще один вид соціальної підтримки. Що це, як відбувається оформлення, що це за соціальна підтримка? Це передбачення
пенсія в разі втрати годувальника передбачена законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Що це передбачається? Що членам сім'ї військовослужбовців, які померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних при захисті батьківщини чи участі в бойових діях у мирний час, передбачається призначення пенсії в розмірі 70% грошового забезпечення загиблого військовослужбовця на одного непрацездатного члена сім'ї. Якщо у нього було двоє і більше членів сім'ї, пенсія призначається у розмірі 90%, що виплачується і розподіляється між членами сім'ї в розмірі 40%. З 1 січня 2015 року така пенсія не може бути нижче двох визначених законів розмірів прожиточного мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Які потрібні документи для оформлення такої пенсії? Такі пенсії, перш за все, оформлюються в районних військових комісаріатах, міських військових комісаріатах, після чого передаються до обласного військового комісаріату і за належністю вже в Пенсійний фонд України. Які потрібно подати документи військові комісаріати? Це грошовий атестат та довідка про додаткові види грошового забезпечення за останні 24 місяці перед звільненням загибелю військовослужбовця. Копія свідоцтва про смерть військовослужбовця. Копія свідоцтва про шлюб. Довідка уповноважених органів з місця проживання про склад сім'ї, копія довідка ідентифікаційного кода, довідка з Ощадбанку про відкриття рахунку, на який будуть перераховуватись кошти, копія сторінок паспорта, кольорові фотокартки 4х6, дві штуки, довідка з пенсійного фонду про відсутність заявника на пенсійному обліку, що він вже не отримує пенсію ніяку, копія пільгового посвідчення член сім'ї загиблого військовослужбовця. Крім того, якщо є діти, то на дітей також оформляється така пенсія. Додатково подаються такі документи. Копія свідоцтва про народження дитини. Якщо вона навчається, довідка з навчального закладу про навчання з вказівкою дати його закінчення, по який термін буде виплачуватися ця пенсія. Якщо дитина інвалід, довідка ВЛК про визнання дитини інвалідом або довідка МСЕК про визнання дитини інвалідом з дитинства. Довідка з управління праці та соціального захисту населення про відсутність заявника на обліку як отримувача допомоги на дитину. Копія довідки з управління праці та соціального захисту про визнання дитини членом сім'ї загиблого військовослужбовця. Або копія рішення про опіку чи піклування у разі призначення пенсії дітям, які втратили обох батьків. Є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора. Будьте добрі, можна вопрос задати? Я знаю, що було у мене син учасник АТО. Було рішення ісполкома у виплаті доплаті, вірніше, в денежок за отопительный сезон, там 500 гривен, 250 гривен, так не отопительный сезон, сейчас приостановлено. Будет возобновлена эта выплата или нет? Дякую за запитання. Ну, в рамках місцевих програм, до речі, в «Надії» в місті Кривограді є свої програми, і вони фінансуються на відповідний рік. Але це питання належить до повноважень міської ради. Я хотів би дати інформацію, щоб люди були в курсі справ. Значить, шановні мешканці Кіровоградщини, в кожному районі, в кожному місті обласного значення є радники з питань допомоги учасників АТО, голів районних державних адміністрацій. Це люди, які повинні допомагати у вирішенні всіх проблемних питань, що стосуються учасників АТО і членів їх сімей. Ті питання, які не вирішуються на рівні району, ви можете звертатись до центру обласного центру допомоги учасникам АТО. Я назову ще другий номер.
Будь ласка, запишіть, якщо маєте можливість. 098 0298 222. Ще раз повторю. 098 0298 222. Дякую. Є ще один телефонний дзвінок. Говоріть, ми вас слухаємо. Алло. Говоріть. Доброго дня. Доброго. Я дружина учасника бойових дій, але ж він афганець. І хотіла б знати, чи розповсюджуються всі закони учасників бойових і АТО, і афганці? Чи це є якісь різниця в них? Чи діляться вони там тим те, а тим те? Як оце воно? Землю це ми маємо право чи не маємо право? Ну, 2 гектари ці, які... Він учасник АТО чи тільки учасник війни в Афганістані? Тільки в Афганістані. Угу, зрозуміло. Дякую за запитання. Воєнкомат нам розкаже. На це запитання я відповім так, що різниці між учасниками АТО і в Афганістані немає. Всі вони являються учасниками бойових дій. Тільки підрозділяється, при яких обставинах вони отримали цей статус. І доповню вас, пільги для всіх учасників бойових дій, незалежно чи це Афганістан, чи учасник АТО, вони одні відповідно до одного закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту населення. У нас залишається мало часу, тому давайте ще таке питання обговоримо буквально коротко. З якими проблемами найчастіше стикаються демобілізовані учасники АТО при оформленні пільг чи інших соціальних гарантій? Які питання найчастіше виникають? Напевно, з оформлення цих документів, так? Мабуть, так. Да. По отриманню статусу учасника бойових дій зараз питання більш-менш налагоджене в військових частинах, і вони прибувають вже з підготовленими документами, по яким ми встановимо статус. Але бувають випадки, коли ці документи в частинах не надавалися, тому затягується час про оформлення і відновлення цих документів. Це більше ці питання, з якими вони в даний час сталкуються. Більш того, хочу сказати, що стосується системи соціального захисту населення, то в нас проблем таких немає. Більш того, ми проводимо роботу з учасниками антитерористичної операції з метою реалізації цих державних програм в частині санаторно-курортного лікування, проходження психологічної реабілітації, проходження професійно-трудової адаптації. Тобто ми залучаємо людей, їм пропонуємо. Але в нас є резерви і можливості, щоб більше залучити до цих програм всіх учасників антитерористичної операції. А глобальних проблем по лінії органів соціального захисту на сьогоднішній день поки що немає. Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Наш ефірний час вичерпано. Ми не поговорили ще про багато питань, про надання земельних ділянок учасникам АТО, про санітарно-курортне лікування. Я думаю, що ми найближчим часом зробимо ще одну програму, де вже піднімемо цю частину питань, про яких ми сьогодні не сказали. Я дякую нашим гостям, що вони знайшли час і завітали в студію Радіо Майдану і розказали про, поговорили про таку дуже важливу тему. Я нагадую, що сьогодні говорили про підтримку учасників АТО, про соціальну підтримку учасників АТО та членів їх сімей, виплати, соціальний захист, гарантований державою. В гостях програми був начальник соціального забезпечення Кіровоградського обласного військового комісаріату Бурчак Андрій Олександрович, заступник директора департаменту соціального захисту ОДА Юхименко Віталій Миколаївич і Вадим Леонтьович Нікітін, керівник центру допомоги учасникам АТО Кіровоградської обласної державної адміністрації, радник голови ОДА з питань надання допомоги учасникам АТО. Це була програма Радіо Майдан. Я її ведучий Борис Шевченко. Прощаюся з вами. На все добре.